Всім привіт! Сьогодні будемо робити шоколадний пиріг. Для цього нам знадобляться яйця, молочний шоколад, борошно, цукор, розпушувач та масло. Починаємо. Розбиваємо яйця в посудину, додаємо до них цукор, розмішуємо спочатку ложкою, а потім збиваємо міксером. Тепер будемо розтоплювати шоколад на водяній бані. Висипаємо шоколад в одну меншеньку каструльку, в іншу більшу набираємо води і на маленькому вогні починаємо помішувати, щоб весь шоколад розтанув. Додаємо до шоколаду наше масло і теж помішуємо, щоб це стало однорідною масою все. Тепер починаємо все змішувати по черзі між собою. Яйця з цукром, виливаємо в велику посудину, додаємо борошно, додаємо розпушувач і перемішуємо до однорідної консистенції. Після цього додаємо розтоплений шоколад з маслом і теж розмішуємо до однорідної консистенції. Змащуємо форму маслом ретельно в боки та основу. Посипаємо дно мукою та починаємо виливати туди легенько наше тісто. Ставимо в попередньо розігріту духовку до 200 градусів на 15 хвилин. Виймаємо пиріг та даємо йому час, щоб охолонути. Посипаємо для краси його зверху трошки пудрою. Ось наш пиріг готов, охолов, тепер можна його їсти і пригощати своїх рідних та близьких. Сподіваємось, вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!